7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Український військовий поранений увечері біля Попасної. Про це повідомила прес-служба нашої делегації у тристоронній контактній групі. Армійця терміново ушпиталили, стан його здоров'я важкий. За попередню добу російські окупанти зо півдесятка разів атакували позиції Збройних сил. Неподалік Авдіївки били зі станкового протитанкового гранатомета та великокаліберного кулемета. А в передмісті Мар'їнки працював ворожий снайпер. 2779 нових інфікувань коронавірусом в Україні за минулу добу. Ушпиталили майже 1000 недужих. Від ускладнень померли 133 людини. Найбільше зараження в Запоріжжі, Одещині, Харківщині та у столиці. Як повідомили в МОЗі, протиковідну вакцинацію в Україні почнуть 15 лютого. Щеплення робитимуть китайським препаратом «Сіновак». Понад півмільйона людей у світі інфікувалися коронавірусом минулої доби. Трійка антилідерів за кількістю хворих незмінна – це США, Індія і Бразилія. У ВОЗ виступили із новою заявою щодо вакцинації. Зокрема, закликали не надавати спортсменам першочергове право на щеплення проти ковіду. В організації наголосили, передовсім імунізувати треба медиків і людей похилого віку. У поліції встановили особи всіх 15 загиблих під час пожежі в харківському пансіонаті «Золотий віг». Ще один чоловік помер напередодні у лікарні від травм. Нагадаю, трагедія сталася минулого четверга. Повністю вигорів другий поверх, де лежали старенькі, прикуті до ліжка. Більше розкаже Світлана Шкера. Після пожежі в пансіонаті «Золотий вік» під варту взяли власника згорілого будинку Славіка Акопяна, орендаря В'ячеслава Кравченка, його дружину Ольгу, яка фактично керувала закладом, а також адміністратора Ігоря Мирончука. Адвокат останнього заявляє, правоохоронці та чиновники не могли не знати про роботу нелегального притулку. 64 рази поліція виїжджала туди в зв'язку з смертями этих постояльцев. В связи с тем, что там были старики, однозначно знали и социальные службы. Возникает второй вопрос. Они видели, что там есть нарушение пожарной безопасности? Будинок для літніх людей «Золотий вік» був розташований неподалік реабілітаційного центру для наркозалежних. У них один власник. Тож колишні наркозалежні працювали волонтерами в пансіонаті. Після пожежі частину стареньких перевели сюди, на вулицю Переяславську, за 1,5 кілометра від згорілого «Золотого часу». А скажіть, будь ласка, скільки таких людей там у вас зараз? Я щас скажу. 4 чоловіка. За ними зараз доглядають? За ними йде уход, да. Правоохоронці звітують. Вихідними в регіоні перевірили всі приватні заклади. Напередодні, розповідає дружина арештованого Ігоря Мирончука, представників пансіонатів та реабілітаційних наркоцентрів, які влада називає нелегальними, збирали правоохоронці. Там було руководство 90 центрів. Тепер 100% требувати будуть від власників подобних заведень соблюдення цих надлежащих необхідних мер пожежної безпеки. На засіданні урядової комісії чиновники заявили про необхідність створення реєстру приватних соцпослуг. На Харківщині в таких закладах зараз перебувають 476 літніх мешканців, тоді як у державних інтернатах є 130 вільних місць. Бо через бюрократичну тяганину люди не можуть туди потрапити. Світлана Шакера, Олександр Яновський, новини телеканал «Інтер». 11-річний Максим із Тернополя, в якого поцілили з рушниці під час прогулянки на санчатах, одужує. Школяра вже перевели з реанімації. З батьком хлопчика та лікарями в Охмадиті поспілкувалися наші кореспонденти. Звичайна зимова розвага, яка ледь не закінчилася трагедією. Прибігає дочка додому і кричить, що тату Максим щось стрілило і Максим впав. Поранили у спину дріб'ю. Вони розсіяні по всьому тулубу. Зараз 11-річний Максим знаходиться тут, у столичному Охмадиті. Сюди його перевезли на реанімобілі. Все через складність поранень та пошкодження внутрішніх органів. Після складної операції хлопчика перевели з реанімації. Зараз він у стабільному стані. У холі лікарні зустрічаємо батька Максима. Говорити на камеру чоловік відмовляється, каже, переживає за сім'ю. Його сину легше, потроху, але впевнено хлопець оговтується після операції. Він сьогодні перший раз встав на ноги на декілька секунд.
Довше поки не може, та й лікарі не дозволяють, бо травм багато, буквально по всьому тілу. Було виявлено пошкодження тонкої кишки в двох місцях і в одному місці прямої кишки товстої. Були пошкодження і печінки, і підшлункової залози. В якому стані хлопчик потрапив до лікарні, зрозуміло по фото його курточки. Вона як решето, так іде. Десь більше 35 було поранень і дробинок всіх. Вони, як правило, інкапсулюються, і надалі ми не, ну, їх ніхто не шукає. Багато з цих дробинок знаходяться біля життєво важливих судин, да, і біля спинного мозку. І одна із них потрапила в ліву легеню. І вона там залишається, вона знаходиться досить глибоко біля крупних судин лівої легені. По факту стрілянини правоохоронці розпочали розслідування. Оперативники відпрацювали найближчий будинок за версією експертів, з якого, ймовірно, і було здійснено постріл. В одній з квартир було виявлено гладкоствольну зброю. Втім, її власник усі звинувачення відкидає. Але якщо експертиза підтвердить, що стріляли саме з цієї рушниці, чоловіку загрожує від 3 до 7 років в'язниці. Богдан Вербицький, Василь Мінощіков, телеканал «Інтер». Заметені шляхи та автівки в Рівчаках. Сотні сіл без електрики. Потужний циклон напередодні накрив Рівненщину та Волинь. Наслідки бачили мої колеги. Такої негоди область не бачила останні кілька років, навіть коли пару днів тому вдарили сильні морози. Шляховики вивели на бій зі стихією майже всю спецтехніку. В цілому в Рівненщині на державних дорогах працює близько 250 одиниць снігопробиральної техніки. Перекинули з інших областей три КДМ-ки на МІ-6. Це так званий мобільний захід Укравтодору. Міжнародна траса Київ-Чоп все ж зупинилася. В заторі кілька сотень вантажівок. Зі снігових пасток витягли понад 30 машин. Через велику кількість ДТП вивели посилені патрулі поліції. Потужний циклон на Рівненщину приніс не лише сніг. Шквальний вітер знеструмив більш як 80 сіл. Замело і Волинь. На дорогах снігова каша і дуже слизько. Шляховики також не встигають розчищати. Люди мерзнуть, вибратися самотужки не можуть. Там все засипано, все, ніхто нічого не чистив. Дороги між селами заблоковані. Рятувальникам навіть довелося витягати зі снігової пастки автобус зі школярами. В салоні було двоє дорослих та 12 дітей. Ще кілька автівок злетіли у кювети. Зі снігових заметів машини витягали надзвичайники та поліцейські. В жодній автопригоді ніхто не постраждав. Багато машин застряли в снігових заметах. Зараз регулюємо на даний момент рух у зв'язку з тим, щоб машини туди не поїхали і не застряли. На підмогу на Волинь прибула важка техніка з Вінничини та мобільна група з Київської області. На дорогах працює близько сотні одиниць техніки. Синоптики пояснили, що сніг і хуртовини в найближчі 2 дні накриють майже всю Україну. А причина всьому – циклон, який рухається з Егейського моря. І найскладнішою вона буде в Одеській, Миколаївській, далі Кіровоградській, Полтавській та Черкаській областях, де очікуємо значний сніг, і це буде мокрий сніг, спостерігатиметься налипання мокрого снігу, а також завдяки тому, що у південній частині будуть пориви вітру 15-20 метрів за секунду, також спостерігатимуться хуртовини. Щоправда, захід України, що зараз потерпає від негоди, чекає покращення, оскільки циклон, який там вирує, має покинути регіон. Галина Якушко, Сніжана Сидорук, Олена Логінова, Микола Василюк, телеканал «Інтер». Торнадо прокотився американським штатом Алабама. Одна людина загинула, 13 травмовані. Найбільше руйнувань у містечку Фултондейл. Там ураган зривав з будинків дахи, валив електроопори і виривав з корінням дерева. 14-річний хлопець загинув саме через те, що на його оселю упав стовбур. Місцеву школу вітер розніс майже вщент. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.